У парламенті фінансовий початок дня. Депутати ратифікували угоду між Україною та Німеччиною про надання кредиту в півмільярда євро для відновлення Донбасу. Підтримали депутати домовленість про кредит у 400 мільйонів євро від Європейського інвестбанку. Гроші підуть на розвиток малого та середнього бізнесу. Про головні рішення парламенту на цю годину розкаже Євгенія Овчинникова. Вітаю, Петре. Про гроші трохи згодом. Спочатку хочу розказати, що на початку засідання спікер парламенту Володимир Гройсман розказав колегам-депутатам про результати його вчорашньої телефонної розмови із канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Республіки Франція Франсуа Оландом. Голова Верховної Ради поінформував співрозмовників про хід реформ в Україні та підготовку до внесення змін до Конституції по децентралізації влади. За інформацією Володимира Гройсмана, співрозмовники високо оцінили роботу вітчизняного парламенту. Лідерами двох країн була дана висока оцінка роботі Верховної Ради України, результатам нашої спільної роботи. І також заакцентовано увагу на важливості децентралізації влади в Україні, а також виконання Мінських угод. Сьогодні депутати також ратифікували низку важливих міжнародних угод. Зокрема, продовжили до 1 серпня наступного року розслідування причин авіакатастрофи малайзійського Боїнга, яка сталася торік, 17 липня, в межах ратифікації міжнародної угоди з Нідерландами. За інформацією міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, триває незалежне кримінальне розслідування, працює спеціальна група, яку очолюють наші нідерландські колеги. Ми зараз проводимо незалежне кримінальне розслідування за фактом збиття літака. Нещодавно ми звернулися до Ради безпеки ООН з пропозицією схвалити проєкт створення спеціального трибуналу для покарання винних. Україна також має отримати 150 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку на реконструкцію та ремонт газопроводу Уренгой-Ужгород. Відповідну угоду сьогодні також ратифікували депутати. Це дозволить зменшити витрати палива та забезпечити безперебійне транспортування газу. У межах договору про ратифікацію фінансової угоди для малих та середніх підприємств Україна отримує також 400 мільйонів євро. Ще 500 мають надійти після ратифікації меморандуму про спільні наміри урядів України та Німеччини. Гроші спрямують на відновлення 5 східних областей – житлово-комунальну інфраструктуру, дороги та трансформаторні підстанції у Запоріжжі. Кредит розраховано на 15 років. Домовленості про його надання було досягнуто торік, 23 серпня, між канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом України Петром Порошенком. 200 мільйонів євро передбачається, це як макрофінансова допомога. 300 мільйонів євро йдуть на три напрямки – енергетика, інфраструктура, а також комунальні та інші підприємства, які забезпечують системи життєздатності наших регіонів. Ну, депутати сьогодні вирішили працювати без перерви та завершити роботу вже о 2-й годині. Попереду розгляд низки важливих документів у другому читанні. Ми залишаємось працювати у парламенті, Петре. Дякую, з нами була Євгенія Овчинникова.